З 6 лютого в Україні діє новий закон про посилення захисту прав дитини на належне утримання, де злісним неплатникам аліментів загрожує заборона виїзду за кордон і на водіння автомобілем. Мін'юст України запустив у дію єдиний реєстр боржників по сплаті аліментів. До нього увійшли всі неплатники, які мають заборгованості за 3 місяці. У реєстрі більше 20 тисяч осіб. Станом на 25 жовтня щодо боржників, які не сплачують аліменти, більше 4 місяців винесли майже 18 тисяч постанов про встановлення тимчасового обмеження у праві виїзду за кордон України та у користуванні транспортними засобами. Посадовці кажуть, закон має позитивний ефект. За цей рік державні виконавці Дніпропетровщини стягнули 530,5 мільйонів гривень заборгованості зі сплати аліментів. Цьогоріч цифра виросла майже на 100 мільйонів гривень. У нас кількість виконавчих документів, по якій взагалі перебувала на виконання, скоротилась майже на 10 тисяч. Тобто такі правообмежувальні заходи, як обмеження виїзду за кордон, яка дійсно дуже суттєво впливає, в тому числі на наш регіон. Хоча ця норма вводилась і від неї більше очікування були для прикордонних, скажімо так, регіонів, але в нашому регіоні це теж дійсна норма.